Інститут вивчення війни повідомив, що російські окупанти планують випробувати в бойових умовах нову телекеровану бойову машину піхоту? Нібито корпорація Ростех встановила комплекти дистанційного керування на БМП-3. Це, звісно, не факт, що така телекерована БМП вже існує, але тенденція неприємно нагадує малоручну ситуацію з ФПВ-дронами, коли московити здійснили якісний стрибок фактично в опанування такого виду ударного зброєння. Скажіть, будь ласка. Скидається на те, що примарний шанс на перевагу, яка ну, могла би бути завдяки стрімкову впровадженню цих автоматизованих систем, ми можемо втратити цей шанс? А, ризики такі є. Тому що це змагання, от в сюжеті була цитата головнокомандувача збройних сил України, генерала Залужного, він сказав, що в нас іде змагання, да, з ворогом в цьому впровадженні інноваційних технологічних рішень. І у змаганні буває так, що хтось може бути переможцем або переможеним. В наших інтересах, щоб ми були переможцем. І для того, щоб це вирішити, ви знаєте, я останнім часом. Ходжу на різних майданчиках із військовими, і з усіма кажу, що нам потрібна не просто ще мобілізація, яка триває отак, як триває класична. Нам потрібна інтелектуальна мобілізація для того, щоб акумулювати, скажімо, ресурси, запросити людей, які здатні будуть працювати. Слухайте. А коли ми чуємо про ланцети, я, наприклад, тут коли почув про те, що вони на нейромережі можуть літати, я пам'ятаю, що в 2022 році ще наприкінці весни перебував на різних заходах-майданчиках, де у нас теж вже експериментували з нейромережею. Я бачив особисто ці експерименти з дронами. І це вже тоді вражало. Питання просто в тому, що 2022 весна, а вже зараз 2024 ми входимо, і можливо є якісь перешкоди, які цьому перешкоджають. То їх треба усувати. Якщо це технологічні, треба з'ясовувати, чому бюрократичні, тим більше їх швидше можна усунути. Але треба розуміти, що змагання буде. Я вам скажу, що Першу світову війну. Зепелін винайшов дирижабель, але дирижабель застосовували і французи, і британці так само в тій війні, не тільки німці. Це треба розуміти. Так у німців був ефективніший, Все ж таки, вони працювали, вони засвоїли. Але на сьогоднішній день в галузі штучного інтелекту чи напрацювань дистаційних керованих зовнішньо. Немає якихось унікальних технологій, які є винайдені виключно кимось, ага. і нам потрібно вкрасти цей промисловий секрет цю таємницю і тільки тоді щось спробувати. Воно все на поверхні, тобто воно все багато чого навіть перепрошую, але показано в фільмах фантастичних. Те, що ми зараз бачимо, так ось тут Steam це показано в фентезі, так абсолютно, і це це майбутнє, яке наближається. Ми маємо його звичайно наближати і над цим працювати.